Акція підтримки у Львові до стін консульства Республіки Білорусь, що на вулиці Героїв УПА, вийшли десятки людей. Вони підтримують мирних білорусів, які повстали проти системи та чергової перемоги чинного президента Олександра Лукашенка. І вимагають чесного волевиявлення. У руках учасники акції тримали плакати та прапори. Кажуть, хочуть, аби у Білорусі протестувальники відчували, що їхнє прагнення змін підтримують повсюди. Живи Білорусь! Живи вічно! Слава Україні! Героям слава! Я прийшла хоча б якось підтримувати свій народ. Зараз в Білорусі дуже-дуже важко. І ви бачили, що відбувалося вчора, і сьогодні теж. І хочу якось теж доносити до українців, показати, і білорусів підтримати, що ми разом, що нам не все рівно. Хочемо, щоб нарешті в Білорусі з'явилася та свобода громадян, яку частково ми собі здобули, але, в принципі, щоб вони хоча б мали таку свободу, яку ми маємо тут, в Україні. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.